Вітаю глядачів телеканалу ЮАСУМИ. На часі ранкові новини. Вибух у Сумах. Такий стався сьогодні вранці у магазині «Саммаркет» на вулиці Героїв Крут, 60/4. Близько 4 ранку спрацювала сигналізація в магазині «Саммаркет» по вулиці Героїв Крут, 60/4. На місце події виїхав наряд управління поліції охорони. Наряд виявив розбиту відкриту. Коли потрапили всередину з представниками магазину, в приміщенні виявили слід від вибуху. Зразу зазначу, що ніхто не постраждав, пожежі не було. На місці події зараз працює керівництво головного управління, виїхало керівництво Сумського відділу поліції, слідчо-оперативна група. В таких випадках завжди виїздить і працює. І зараз там знаходиться кінологічна служба, вибухотехнічна служба. По даному факту вже розпочате кримінальне провадження за двома статтями. Це стаття 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Стаття 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами, вибуховими речовинами. Наразі триває огляд місця події. Зараз на місці події працюють наші журналісти. Подробиці у наших наступних випусках новин. Про складні погодні умови попереджає Сумський гідрометцентр. За їх інформацією, сьогодні очікується сильний сніг, хуртовина, пориви східного вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря в день – 5-10 градусів морозу. Найскладнішу ж ситуацію синоптики прогнозують завтра, у перший день весни. Температура повітря вночі становитиме 19-24 градуси нижче нуля, в день – 10-15 градусів морозу. Очікується також хмарність, сильний сніг, хуртовина, снігові замети на дорогах. Ожеледиця. Вітер 15-20 метрів за секунду. Зазначу, заметілі почалися від учора. За інформацією Департаменту цивільного захисту населення Сумської ОДА, один мешканець Сумщини шпиталізований до Шосткінської лікарні. В нього обморожені обидві кисті рук. Прес-служба електроавтотрансу повідомляє, що у зв'язку із погіршенням погодних умов комунальний транспорт на всіх маршрутах тимчасово курсуватиме без дотримання розкладів руху. А сумські шляховики просять не залишати автівки уздовж проїжджої частини, аби вони не заважали прибирати з доріг сніг. Також, нагадаю, із 22 січня у Сумах запрацювали 35 пунктів обігріву. Їх перелік можна знайти на офіційному сайті міської ради. Загалом на Сумщині працює 490 таких пунктів. Дослідили історію свого села і видали про це збірку. Краєзнавці Леонід Проценко, Ірина Зіборова та Леся Іванченко презентували в міській галереї книгу «Суспільна та культурна діяльність родини Кочубеїв у селі Дубовичі». Раніше з виданням мали змогу познайомитися жителі Глухова. У планах розповісти про свої дослідження та працю над збіркою у місті Батурин. Історія нашої країни досить багата і широка, глибока. Це скарбниця. Локальні дослідження, локальне краєзнавство, воно дозволяє прослідкувати історію, співставити її з базовими документальними документами. Саме через те, що ще буває, живуть в старожили, які були свідками деяких подій, або вони пам'ятають свідчення, розповіді своїх родичів, близьких про ті події, які були 100, 120, 150 років тому. Працювали десь ми на дні года 4. Ну, у нас є музей, ми збираємо ті о своєму селі дані, де можемо зібрати: Москва, Санкт-Петербург, Чернігів, Суми, Батурин, Глухов. Вот, і от у нас там купляться документи. Вот. Ну, вони, знаєте, як зараз народ смотрить, музей не завжди зайде і посмотрит. А коли у кожного є на руках, то в якесь время він все одно посмотрит. За п'єсою Френсіса Вебера артисти молодіжного драматичного театру із Харкова презентували сумчанам виставу «Вечеря з дурнем». Це комедія на дві дії. Два роки тому театрали вже привозили спектакль у Суми. Однак артисти зізнаються, кожного разу презентують виставу по-новому. А у вас є ответчик? Да, у мене є ответчик. Якщо хочете, я можу. А знаєте, а вам покажеться несколько традиційно. Пару минут я вам что-нибудь наговорю. Пьер Прошан, самый лучший из Парижа. Я весьма рад с вами познакомиться, месье Пеньо. Я также месье Прошан. Мы ставим такую драматургию, которую никто не ставит.
Хотя «Ужин с дураком» и ставят другие театры, но мы в любом случае, там очень много нашего, так сказать, если можно, нашинского. Поэтому, а все остальные пьесы, единственный театр, который поставил, там, попробовал «Голый», да, там, эту пьесу, которую никто не ставит ни на СНГ, ни только в странах Европы. Единственный театр, который занимается театральным сериалом, пятью моноспектаклями, до этого было еще, ну, это очень долгая и сложная история. У рамках підготовки до відбіркових матчів на чемпіонат Європи юнацька збірна України з футзалу в Ірані проведе два товариських матчі з місцевою юнацькою збірною. Перший зі спарингів українці вже провели і поступились супернику з рахунком 1-5. Гол у складі юнацької збірної України на рахунку Євгенія Кукалева. Участь у матчі взяв і гравець сумської технології Ігор Головльов. На сьогодні запланована друга зустріч між командами. Початок о 13:00 поблизу Києва. Більше новин дивіться о 13:30. Побачимось на UA Суми.